І запрошую до слова Галину Васильченко, члена Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики, яка більш зосередиться саме на цій тематиці. Будь ласка, ми вас бачимо. Запрошую вас до слова, пані Галино. Та, вітаю, Олександра, дякую за запрошення, вітаю своїх колег з комітету, всіх представників органів місцевих самоврядування та асоціацій. Ну, я найперше б хотіла відрефлексувати стосовно ПДФО. Я дуже солідарна з своєю колегою Юлією Діденко, ми разом багато працювали з цим питанням. От, власне, вона озвучила про те, що ключовою проблемою, через що не розглядається конкретний законопроект вже на самому засіданні комітету, я маю на увазі той, який в результаті багатьох робочих груп напрацьований, і всі дійшли наразі згоди про те, що мав би зараховуватись ПДФО за місцем відокремленого підрозділу, є те, що немає консолідованої позиції від асоціації. Сьогодні тут присутні асоціації, присутні представники громад, присутні багато членів комітету. Давайте приймемо спільне рішення. Нам потрібно від вас чітке бачення і консолідована позиція. Якщо ви кажете, що оце є бачення всіх органів місцевого самоврядування, то в нас немає жодних проблем розглянути це питання в комітеті і далі в залі. Я теж, ви знаєте, Олександре, що була прихильником і послідовником теорії і, зокрема, практики і інших наших європейських країн, щоб зараховувалися ПДФО за місцем реєстрації фізичної особи. Але, скажу чесно, в результаті тих всіх робочих груп, які були проведені, в результаті консультацій із багатьма громадами, експертами, ми справді дійшли думки, що на даному етапі за місцем відокремленого підрозділу буде більш ефективно. Можливо, в подальшому ми перейдемо до того, щоб і за місцем реєстрації, чи навіть так, як в Польщі, коли ти сам можеш вибирати, змінюватися, але станом на зараз, для того, щоб навести лад і було більш справедливо, більш ефективно, як мінімум за місцем відокремленого підрозділу. Тому якщо від вас буде консолідована позиція, я думаю, Данило Олександрович погодиться, для нас не складає проблем розглянути цей законопроект в комітеті і далі його виносити на розгляд в сесійній залі. Тепер перейду до адміністрування місцевих майнових податків. Ви знаєте, 2023 році я разом з командою витратила дуже багато часу на як аналіз, так і комунікацію з громадами, експертами. Об'їздила понад 20 громад з такими експертними круглими столами, були залучені, і, зокрема, це було у Львівській області, багато комунікувала про це і з представниками податкової, і в кінці минулого року з Міністерством фінансів стосовно адміністрування місцевих майнових податків. Ми розробили відповідний законопроект, аби передати адміністрування місцевих майнових податків, саме земельний податок і податок на нерухомість, на рівень органів місцевого самоврядування. Це передбачається у кілька етапів. Перший етап протягом 2025-2026 року – зафіксувати хоча б те, що є, те, що і так роблять громади. Тобто, ви знаєте, я, мабуть, не буду окреслювати всі проблеми, які є з адмініструванням місцевих майнових податків, бо я так розумію, що тут зібралися сьогодні всі люди, які розуміють суть проблеми із наповненням баз даних, як самих об'єктів нерухомості, так і земельних ділянок, як із розсиланням і врученням ППР-ок щодо сплати цих податків. Тобто, по суті, зараз органи місцевого самоврядування в більшості випадків і так самі це роблять. Вони беруть ці дані, не маючи доступу до баз даних, які має податкова, але їдуть в податкову, просять їх наповнювати, беруть самі ППР-ки, роздають, розсилають по своїх мешканцях, в своїх громадах, і в такий спосіб намагаються взаємодіяти, щоб цей податок сплачувався. Зараз справді є величезна проблема з тим, що одні люди отримують ППР-ки, сплачують цей податок, інші до сих пір не отримують, і з цим точно потрібно навести лад. Вже на другому етапі, з 27-го року, цим законопроектом передбачається передача
саме адміністрування на рівень громад, щоб органи місцевого самоврядування могли належним чином, самі якісно, ефективно це адмініструвати. Чому важливо, власне, важлива ця передача? В загальній структурі зведеного бюджету ці місцеві майнові податки складають лише порядка 6-7%. Звісно, що податково в першу чергу зосереджена, сконцентрована адмініструвати такі важливі бюджетоутворюючі податки, як ПДВ, ПДФО, податок прибутковий з юридичних осіб. І відповідно не вистачає працівників для того, щоб ефективно адмініструвати місцеві майнові податки. Якщо а зі свого боку органи місцевого самоврядування, вони це один з їхніх важливих бюджетоутворюючих податків. Звісно, після ПДФО, але ми знаємо, що в багатьох країнах Європейського Союзу саме майнові податки, наскільки я пам'ятаю, в Польщі, зокрема, так, саме майнові податки складають левову частку місцевих бюджетів. І якщо ефективно адмініструвати, а орган місцевого самоврядування в першу чергу зацікавлений, бо тут нема розщеплення, всі податки майнові, вони йдуть в громаду, то відповідно той голова громада чи вже на місцях старости, вони будуть найбільше зацікавлені, щоб кожен отримав ППР-ку, щоб кожен сплатив цей податок, ну і відповідно було більше грошей в громадах. Я знаю, що є багато питань стосовно механізмів. Я комунікувала з Міністерством фінансів стосовно їхньої концепції, тієї, яка зараз є на розгляді в ЦОВКах, і знаю, що до представників асоціації була скерована ця концепція. Не знаю, на якому етапі ваші відповіді до Міністерства фінансів. Ми маємо трохи різне бачення, бо власне Міністерство фінансів по суті абсолютно погоджується з оцим першим етапом, який я озвучила, але має застереження щодо повної передачі на місця загалом адміністрування місцевих майнових податків. Але я хочу тут сказати, що ми готові до всіх конструктивних пропозицій, до того, щоб між першим і в разі розгляду і схвалення цього законопроекту в першому читанні до того, щоб внести пропозиції до другого читання або розробити спільний комітетний законопроект. Але я б хотіла, щоб ми від років обговорення цього важливого питання, воно справді роками обговорюється, скільки я, це вже п'ятий рік нашої каденції, запрошена на різні заходи органів місцевого самоврядування, форуми, конференції, круглі столи, завжди всі озвучують, це так важливо зробити, але жодного законопроекту стосовно того наразі не було. Я би хотіла, щоб це було першим кроком до вже такого серйозного обговорення і до того, щоб ми справді цю реформу зробили, і в нас всі, хто має сплачувати податок з нерухомості і земельний податок, робилися. Дякую.